Сьогодні учасники представили свої роботи на виставці. Тут є іграшки з соломи, з дерева, з глини, з тканини. На виготовлення такої іграшки в учасників було 2 місяці. Призерів судді визначали у 5 номінаціях і 3 вікових категоріях. Молодша – від 6 до 9 років, середня – до 13 років і старша – до 17 років. Їм організатори конкурсу вручили грамоти і призи. Владислава Лінська родом із Київщини. Вона перемогла у віковій категорії до 13 років. Іграшку для конкурсу виготовила з глини. Каже, на ній можна грати. На моєму козлику намальовані багато історичних візерунків. На оцій часті рову намальований рух. Тут квітки. Ці козлики були вперше зроблені у Полтаві в Опішні. 12-річна Марія Довганик з Тернополя перемогла в номінації «Іграшка з дерева». Каже, участь у конкурсі бере вдруге. Насправді з деревом працювати дуже цікаво. І найбільше мені сподобалося розписувати іграшку. Це яворівський розпис, він походить із Львівської області. Ну, складно було тільки вирізати, тому що для цього потрібно мати неабияку силу, тому мені тут трошки допомагали батьки. 2-е місце у цій номінації посів тернополянин Ярослав Пушкар. Каже, йому іграшку допомагав виготовляти батько. Тиждень її робив, ручку мені тато допоміг. Півника я теж сам робив, мені тільки тато допоміг оце і оце робити з ручкою. Хочу далі виступати в таких конкурсах і вигравати. Всеукраїнський конкурс народної іграшки руками дитини в Тернополі організовують вчетверте, каже співорганізатор Уляна Джигринюк. За її словами, цьогоріч роботи оцінювали 7 митців. Ми зважали, щоб це відповідало номінації, в якій вона подана. Якщо це іграшка з дерева, це мала бути іграшка з дерева. Тоді обов'язкова умова, так як ми фахівці в цих питаннях, так, це обов'язково була традиційність. Наскільки вона традиційна там, в такому плані? Ну, акуратність і, звичайно, креатив, тому що навіть в народній іграшці можна проглядати креативність. Анастасія Чичко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.